Впливове агентство Standard & Poor's понизило рейтинг Росії до сміттєвого рівня. Москва шукає виходу зі скрутної економічної ситуації і ухвалила антикризовий план на поточний рік. На порятунок російській економіці нададуть 170 мільярдів рублів. Це все, що залишилося в антикризовому резерві уряду. З подробицями Арсен Цимбалюк. Збереження резервів та структурні реформи – такий антикризовий план представлений у російському уряді. Яку ціну нафти закладають в оновлений кошторис, поки що невідомо. Нинішня – 48 доларів за барель. Ми будемо слідувати жорсткій бюджетній політиці і к 17-му року ставимо собі ціллю забезпечення бездефіцитного бюджету. Ми прогнозуємо ціну на нефть порядка 70 доларів за барель в 17-му році. І при цій ціні будемо мати збалансований бюджет. За словами Силуанова, уряд збирається зменшити видатки. На чому саме ущадитимуть – таємниця. Раніше Володимир Путін заявив, за будь-яких обставин уряд не повинен урізати соціальні виплати. Рейтингове агентство Standard & Poor's понизило валютний рейтинг Росії до сміттєвого. Прогноз так само негативний. Після цих повідомлень упав курс рубля. Долар коштує майже 68 рублів, євро – 76. Російський опозиціонер Олексій Навальний закликав росіян вийти на антикризовий марш. На його думку, влада має скоротити військово-поліцейські витрати та скасувати контрсанкції. Водночас директор Російського фонду миру Георгій Бовт каже, економічний спад не призведе до масових протестів у Росії. Тут ніхто не підніме повстання. Во-первых, із-за страху. Люди бояться. Вони запугані. Во-вторых, нету культури такої політичної, масових дій. Люди не виходять на вулиці. У нас є традиція русского бунту, коли зжигають усадьбу помещика. Але це вже крайній случай. Я не знаю, що має відбутися в Росії, щоб тут почалися масові бунти. На думку Бовта, після нових акцій протесту влада тільки посилить тиск на опозицію. Арсен Цимбалюк, Перший національний.